Зараз до нашого ефіру долучається Єгор Чернєв, заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова делегації Парламентської асамблеї НАТО. Я вас вітаю. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Ви нині перебуваєте у Давосі, наскільки мені відомо. Сьогодні... Ось, бачите, так. Біля нашого українського дому в Давосі якраз. Ми сьогодні про економічні питання говорили, а скажіть, а у Давосі нині говорять тільки про економіку, чи все ж таки тема зброї, союзницької допомоги теж звучить? Звісно, що звучить. Більш того, ми її піднімаємо, тому що ми розуміємо, що це основне на сьогодні, все ж таки економічне питання – це про економічну підтримку та відбудову після нашої перемоги, але потрібно здобути спочатку перемогу. Тому, звісно, що ми піднімаємо, і у нас є дуже потужні лобісти, наші друзі, зокрема і президент Дуда, і президент Науседа, на основних панелях також підіймали питання і передачі нам леопардів від Німеччини, як основної наступальної зброї для нашого, власне, контрнаступу і звільнення наших територій. Тому тут так зброя звучить постійно, також для України, звісно. Але цієї п'ятниці має відбутися зустріч союзників України на авіабазі «Рамштайн». «Рамштайн» – 10-й, на нього багато сподівань. І експерти говорять про те, що і прогнозують, що головним питанням на порядку денному стане постачання Україні бойових танків «Леопард». Напередодні Мінекономіки Німеччини заявили, що Берлін вже готовий погодити поставки. От наскільки ефективною обіцяє бути ця зустріч? Ну, власне, я думаю, що тут якраз таки на цьому Рамштайні буде зміщення акцентів з ППО. Це було останні 3 чи 4 Рамштайни, і вони зрозуміли, чому основною було цією темою ППО. Зараз на зміщення акцентів, власне, на броньовану техніку і танки як одну з основних складових цієї броньованої техніки. Ви бачите, що напередодні цього Рамштайну відбулися деякі зміни всередині Німеччини, і позиція міністра економіки Німеччини, вона змінилася, тому що вони сказали, що вони не будуть перешкоджати, якщо треті країни будуть надавати Україні ті самі леопарди. Більш того, змінився міністр оборони. Зараз це Борис Новий, ну, він ще не призначений, але він буде. Пісторіус, якого я знаю, власне, тому що він був представником Саксонії, Нижньої Саксонії в Бундесраті. Він також абсолютно за нас. Він готовий підтримувати Україну. Сподіваюся, що і на цьому місці його рішення буде щодо танків в тому числі. Ну і третє, ви бачили, що Британія порушила ось це коло щодо непостачання танків. Першою анонсувала про передачу нам Challenger до 2, тому у Шольца вже не залишається аргументів, чому вони не можуть бути або першими, або єдиними. Сподіваюся, що Рамштайн розставить ці крапки над «і» щодо танків. Ви, як член парламентського комітету з нацбезпеки і оборони, ви ж володієте інформацією, що відбувається на фронті, має володіти оперативною інформацією. Знаєте, я зараз, коли дивлюся перелік цього озброєння, то я згадую, як наш головнокомандувач Валерій Залужний, він чітко виклав, що потрібно, і зараз я це просто бачу, коли в списках допомоги. Наскільки оце озброєння може дійсно змінити ситуацію на фронті і на яких саме ділянках? Ну, власне, знаєте, та кількість, яка зараз анонсована, навряд чи змінить якось. Да? Тобто цей той ескадрон, наприклад, танків від Британії, це більше як сигнал. Сигнал іншим країнам, що танки західного зразка мають бути предоставлені Україні. Якщо такі постачання будуть йти не на десятки, а на сотні, то, звісно, це абсолютно змінить картину бою на території окупованих, на окупованій території у нас. Тому я думаю, що це перший крок, але за ним, бачите, до цього були 50 Бредлі анонсовані, 100 бронетранспортерів 113. Це вже суттєва досить допомога. Я думаю, що це перші кроки в такому, знаєте, переламному вже усвідомленні наших партнерів, що потрібно не тільки захищатися, а все ж таки йти вперед. І бронетехніка – це основне, що нам
потрібна для нашого контрнаступу. Ви ж, напевне, ведете перемовини і весь час в контакті з нашими союзниками. Відслідковуєте, де, наприклад, озброєння, яке вони планують списувати, а нам і воно якраз і підійде для і буде легше освоювати нашим військовослужбовцям. Якщо є таке озброєння, чи ви вже визначилися, в яких це країнах, і чи ведете такі перемовини з цими країнами? Ну, насправді це ведеться з самого початку. Тобто ми розуміємо, які країни що мають, а що вони можуть передати нам. Тому що тут, розумієте, ну я вам можу навести приклад, наприклад, штурмовиків А-10. Це літаки, яких достатньо багато у Сполучених Штатах, які вже майже виведені з озброєння, і про які ми, власне, також говорили з нашими партнерами з самого початку. Але вони нам не будуть передані просто по одній причині, тому що їх вже не підтримують, не обслуговують. Тому що просто передати нам якесь озброєння, цього замало. Його потрібно обслуговувати, його потрібно ремонтувати, виготовляти для нього деталі і так далі. Тому тут, окрім того, що воно буде списано, ми, звісно, що не тільки на це робимо акцент, а взагалі, що мають наші партнери. І що вони можуть передати? Зокрема, якщо ми говоримо про, наприклад, танки «Леопард», то оборонний комітет Бундестагу абсолютно чітко артикулює про те, що 10% танкового потенціалу Бундесферу, збройних сил Німеччини, можуть бути передані Україні без втрати обороноздатності. І ми говоримо про те, що у них є зараз на озброєнні, не про списані танки. Тобто це якраз іде оцінка того, що може бути передано нашими партнерами і того, що нам потрібно. Наскільки чутливо ставитися до цього питання, що, ну, добре, танки є, артустановки є, а снаряди? Ми ж бачимо, що Росія на початку, чим вона нас переважала, тим, що в неї було просто тисячі цих снарядів, вони їх за добу відстрілювали. Наскільки комплектація є чисельною саме снарядами от тих бойових машин? Ну, власне, це одне з найгостріших питань. Снарядовий голод є і в нас, і в Російській Федерації. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, вони починали навесні з 60-70 тисяч пострілів на добу. Зараз вони знизилися до 20. Звісно, що все одно це більше, ніж використовуємо ми. Тому що, ну, не безмежні ці запаси і в Російській Федерації, і в наших партнерів. Але суттєва відмінність нас і наших партнерів від Російської Федерації в тому, що західна правословість значно потужніша і без санкцій, на відміну від російської, яка зараз під санкціями перебуває. Але разом з тим, якщо зібрати усі зараз існуючі можливості по виробництву 155-го, наприклад, калібру, вони не покриють тієї необхідності, яка нам зараз на сьогодні потрібна на фронті. Тому зараз вирішується це питання відкриттям нових виробничих ліній, розконсервуванням заводів, які були законсервовані 20-30 років тому, по виробництву, власне, снарядів. Ця проблема є, але вона вирішується на рівні НАТО, на рівні Рамштайну, на рівні наших партнерів. Пане Ігоре, я вам дякую, що ви знайшли можливість до нас доєднатися. Вдалих вам перемовин і привозьте нам гарні новини з Давосу. Це був Ігор Чернів, заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова делегації у Парламентській асамблеї НАТО.